До 10 людей зросла кількість загиблих в ДТП у Кривому Розі. Вранці у лікарні помер 58-річний чоловік, який отримав численні травми під час аварії. Загалом на лікуванні ще перебувають 12 постраждалих, двоє з них досі в реанімації у тяжкому стані. 17 квітня у Кривому Розі зіткнулися легковик, маршрутка і автобус. Восьмеро пасажирів загинули на місці. Згодом у лікарні помер ще один. Поліція оголосила підозру водію Мазди. Підозрюваний у вчиненні вказаного ДТП теж знаходиться в лікарні під конвоєм. Йому обрали міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без можливості внесення застави. Досі тривають експертизи, що були призначені в рамках розслідування цього кримінального провадження. Тобто слідство триває.